пробірочку. Таку процедуру щомісяця в центрі для безпритульних тварин проходить понад 20 собак. Яскраву кліпсу їм вішають на вухо, аби люди знали, ця тварина безпечна. Її простерилізували, зробили щеплення від сказу та інших хвороб. У нас прийнята програма міськвиконкомом по зменшенню кількості безпритульних тварин. І з цією метою ми створили цей притулок, для того, щоб проводити стерилізацію, таким чином зменшувати популяцію тварин цивілізованим шляхом. Кліпсування працівники притулку називають гуманним методом збереження тварин. До центру приводять дворових собак з усього міста. Цьогорічний бюджет на медичне обслуговування чотирилапих склав лише 54 тисячі гривень. А сама стерилізація та вішання кліпс вимагає не лише точності, а й великих грошей. Стерилізує способом безшовним, не потрібно ні попони, ні чого на голову вдівати. Тварина після суток вже відходить. Шви не потрібно знімати, ніякі уколи не потрібно давати. Так що для нас це дуже якби важливо, тому що, розумієте, тварини не наші, вони як після стерилізації приходять в шок. Стерилізація однієї собаки в місяць обходиться у 200 гривень. Тому працівники центру можуть оперувати не більше 20-30 тварин. А загалом по Вінниці бігає більше 4 тисяч чотирилапих безхатченків. В самому притулку їх живе 200. На невеликій території не вистачає місця та вольєрів. Тому тварин після стерилізації та кліпсування відпускають на вулицю. Працівники центру сьогодні звертаються по підтримку не лише у мерію, а й до всіх небайдужих вінничан. Просять допомогти найнеобхіднішим – розширити територію притулку для собак та харчів на їхнє годування.